Четверо матері відібрали 5-річного сина. До працівників міліції кілька разів зверталися жителі одного з будинків міста Рівно зі скаргами на 30-річну Руслану, у квартирі якої постійно відбуваються п'яні дебоші. Під час них постійно присутній малолітній син Олексій. Після попереджень та профілактичних бесід, які не дали жодного результату, правоохоронці забрали дитину до притулку. Зайшовши квартиру, ми побачили санітарні умови, жахливими були в вигляді. Дитина була голодна, мама перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Розмова з нею до логічного завершення не доходила, і тому дану дитину було забрано та поміщено в притулок для неповнолітніх. Під час допиту хлопчик в деталях розповідає про друзів матері. Каже, випивала і сама мама, коли отримували гроші, купувала горілку. Сам Олексій їв останні 2 дні тому макарони. Коли вони виходять, то мені це розпилятик роблять, всякі таке розбивають мені двері. То це ці двері розбиті у вас, то це друзі розбили, да, мама? Вони були п'яні? А що? Вони бились, потім двері до того і сина тобі розпали. Жінка ніде не працює, проти неї складені адміністративні протоколи за розпивання алкогольних напоїв та неналежне виховання дитини. Нагадаємо, випадок вилучення дітей із неблагополучних сімей за останній тиждень у Рівному другий. 9 лютого правоохоронці та фахівці служби у справах дітей забрали у сім'ї 4 дітлахів. Сподіватимемось, як в одному, так і в іншому випадку батьки одумаються та змінять свій спосіб життя, аби їх діти виховувалися у гідних умовах. Пограбували перехожого. Застосувавши фізичну силу, невідомий чоловік пограбував у Рівному 28-річного мешканця Рокитнівщини. Він відібрав мобільний телефон та понад 2000 гривень. Сума збитку встановлюється. За частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, порушено кримінальну справу, санкцією якої передбачено покарання до 6 років позбавлення волі. На Рівненщині за добу 9 обморожених та 1 покійник. Протягом доби звернулися за допомогою до лікувальних закладів з діагнозами переохолодження та обмороження 9 осіб. З них госпіталізовано 5. А поблизу села Хрінники Демидівського району місцевими жителями було виявлено тіло чоловіка, 58-річного жителя села Лішня того ж району. Причиною смерті стало загальне переохолодження організму. Правоохоронці на території Рівненщини зареєстрували 130 повідомлень про події та злочини, з яких 72 знайшли своє підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Серед них 3 крадіжки та 1 пограбування. За минулу добу працівники Державтоінспекції дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстрували. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 90 разів, а 8 із них керувало авто у нетверезому стані. Рятувальники області зафіксували 3 пожежі. Ніхто не постраждав.